На Оріхівському напрямку ворог також проводить підготовку штурмових груп, проводить забезпечення боєприпасами, проводить розвідку і повітряну, і інженерну місць, де можуть бути майбутні штурми. На Гуляйпільському напрямку ворог теж готує, скажімо, активізацію. Там теж проходять важливі логістичні шляхи, і він з ворогом ніколи не мовлявся взяти під контроль і Гуляйполе, і його околиці. Ворог продовжив всі штурмові дії. Там сходиться біля Великої Новосілки три області – Дніпропетровська, Запорізька і Донецька. Щоб взяти цей шматок Донецької області під свій контроль,